Залишити престижну роботу заради здійснення мрії – на це зважився тернополянин Рустам Давлетов. А почалося все з чашки кави. Пробував малювати мій робочий стіл. Там кружка кави, флешка, записник той же самий. І це була перша робота, яку я спробував саме намалювати олівцем. Отримував досить непогані відгуки від співробітників. Були такі запитання, що ж ти робиш в банку, як маєш такий гарний талант. Нестримне бажання взяти до рук пензля з'явилося у 34 роки, розповідає колишній економіст. Чоловік пояснює це задатками, які помічав за собою в дитинстві. Згадує, малював ще у дитсадку. Те, що мене не перевчили все ж таки на праву руку, і я вважаю, що це дуже хороший знак. Лівші мають більше творчу жилку, і я думаю, це не вбило в мені в творчості. Економіст, реставратор і навіть зав складом. Він декілька разів міняв професії. Працював, а у вільний час малював. Я маю декілька робіт ще інших авторів, таких як от Віктор Фрідріх. Мені дуже до вподоби цей автор. Це тернопільський художник, який зараз живе, перебуває в Іспанії. Вони вас надихають ці картини, так? Так. У майстерні Рустама Давлетова 43 авторські роботи. Проте центральною із них є картина «Віра в себе». Це одна з перших, яку намалював художник. Саме таку назву мала і його перша авторська виставка. Тут зображена мати, яка опустила руки дуже важкі часи. І от дитина до неї простягає руки і каже: «Мама, не залишай надію, треба вірити в себе, в сили, тому що в тебе є для кого жити». Прекрасний художник-аматор бачить в усьому. Шматок дверей він перетворив у картину, а скромну квартиру – у таку собі арт-оселю. Зараз очолює громадську організацію і вчить малювати усіх охочих. І зимою я палю дровами і закидав дрова в печку і побачив, що до мене це дровиня посміхається. Я домалював два ока. І в мене з'явився такий мій домашній такий улюбленець. Живе вдома, домовенок такий. І дітям от показує, що навколо нас оточує багато красивих речей, які треба просто їх побачити. Зі свого балкону Рустам змалював рідну вулицю. Пишається тим, що свого часу зробив правильний вибір, дослухавшись серця. Саме головне – це обов'язково треба повірити в свої сили і можливості і повірити в те, що ви можете більше, ніж собі дозволяєте.